добре очі, я ратоменуйте, я ратоменуйте. Голосає лаковина, кутяно кечікавела, кутяно кечікавел. Ви нам туга не готовий, важоно кечікавел, важоно кечікавел. Ніно, Боже злий, Боже яшкішко, Боже злий, Боже яшкішко, чудо вишивані, Ніно, туганли, Боже яшкішко, туганли, Боже яшкішко. Шешка порва, шешка є волосона, Боже шулдирте, сона, Боже шулдирте, тугана порва, тугане волосона, шулеве сподирте, сона, шулеве сподирте. Туганела на кіосис, туганела на кіосис, жужучила на чердене, скать солен вірам куйосис, солен вірам куйосис, ява! Міною локінєвел, на міною локінєвел, міною локінєвел, біля до локінь яшків не млявли номер кадєвел, млявли номер кадєвел, марфунер! Катає і гукшує, тукшує, і гукшує, тукшує, тує куди не вірить, тугане, то гукшує, яшує, то гукшує, яшує, опа! Калик студія.